Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Міхаїла Саакашвілі таки затримали і посадили до СІЗО з другої спроби. Колишній президент Грузії перебуває у слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Його туди привезли у ніч проти суботи. Слідчі дії тривали кілька годин. Прокурори вимагатимуть домашнього арешту для екс-губернатора Одещини з носінням електронного браслету. Перша спроба затримання Саакашвілі виявилася невдалою. Одразу після неї він заснував біля Верховної Ради власну січ. Я об'являю тут нашу січ, українську січ на цій самій площаді. Ми будемо розширятися, ми будемо готуватися отражати їх атаки. Атаки, то, мабуть, пан Саакашвілі має на увазі першу невдалу спробу СБУ та ГПУ затримати його просто вдома. Саакашвілі підозрюють у співпраці з посіпакою Януковича олігархом Сергієм Курченком. Той, за твердженням Генпрокуратури, давав гроші на акції протесту екс-голови Одеської ОДА. Так от, під час першого невдалого затримання Саакашвілі утік від правоохоронців на дах. Карлсон без пропелера, Бетмен або навіть барон Мюнхгаузен. Якщо його чіпатимуть, грозиться стрибнути. Саакашвілі погрожував стрибнути звідтам униз? Ніколи не повірю, що людина стільки всього пройшла, щоб просто розбитися об асфальт. Мабуть, у нього був план Б. План банджі. Але план Б не спрацював, і вся країна побачила цей бойовий танець. Так його і затримали. Хоча головне питання, звичайно, одне – як він звідти не впав? І на прямому зв'язку з даху, звідки не стрибнув і не впав Саакашвілі, наша спеціальна кореспондентка Надахослава Кравченко. Надахусю, привіт! Як там на даху? На даху добре. Треба дивитися в небо і обережно ходити не треба, бо дах – то є місце, де ходить птах. Майкле? А в чому секрет? Чому Саакашвілі не впав звідти? Бо звідси нікуди падати. Це дно. Дно української політики. Дякую, Надахусю. Нагадаю, з нами на зв'язку була наша спеціальна кореспондентка з дна на даху. У статусі затриманого Саакашвілі лишався не дуже довго, бо на вулиці біля будинку його відбили прихильники. Люди, сопротивляйтесь! За беззаконие! Еще одна причина, почему меня не вывезли. Сначала один из активистов поставил свой Мерседес спереді. І Саакашвілі нічого не залишалося, як заснувати власну запарламентську січ. Тим часом буквально за 100 метрів від січі, де знаходився Саакашвілі, у парламенті виступав злий, як Ірина Луценко, генпрокурор. Саакашвілі буде затриманий. Найкраще, що він може зробити, якщо він хоча б чоловік, якщо він дійсно хоч трошки любить Україну, про що весь час говорить, прийти сьогодні на вулицю Володимирську для дачі показів слідчому. Сам гетьман Сагайдашвілі з відповіддю не забаривши. Ми повинні бути готові захиститися, відразити, перейти контратаку. Саакашвілі швидко освоївся на посаді керівника Січі і почав здійснювати набіги на сусідній Київ, готель Київ, щоб помитися. Сьогодні зранку Саакашвілі вдруге прорвався до готелю Київ, щоб піти помитися десь у когось в номері, але сьогодні його не пустили. Отже, коротко про етапи цієї історії. Саакашвілі на даху, Саакашвілі заснував Січ, Саакашвілі нібито брав гроші у Курченка, Саакашвілі не помивши. Так, стоп. Курченко, гроші, ця інформація не повинна загубитися, навіть якщо Саакашвілі піде митися до сесійної зали Верховної Ради. От я хочу сказати, як ми фінансуємося. О, скажіть, справді ж цікаво. Сьогодні прийшла жінка, принесла $1000. Вот настоящее волеизъявление. Я спросил ее, как ваше имя, она говорит, не имеет значения. Побіжав. Пане Михаїл, ну як це не має значення? А якщо ці гроші від Сергія Курченка? Деньги хотите дати? Спасибо, спасибо. Та ви ж хоч спитайте, звідки ці гроші? Ну як так можна взагалі? А раптом ці гроші від, прости господи, Луценка? У Коростені з розмахом відзначили Міжнародний день людей з інвалідністю у місцевому товаристві сліпих. В одних бутерброди з ікрою і випивка, а в інших кілька цукерок і чай. Головна мета цього заходу очевидна – щоб люди з порушенням зору
прозріли. Це стіл мера, депутатів і місцевих чиновників, яких запросили на відзначення Дня людей з інвалідністю. А ось це... стіл працівників Коростенського підприємства Українського товариства сліпих. Може, це люди не з порушеннями зору зібрались, а з порушенням шлунково-кишкового тракту, і всі вони на дієті? Але ж ні, все так і було задумано. Директор установи жодної проблеми у цьому не вбачає. Мовляв, для високопоставлених гостей завжди готує кращий бенкет. Я, собственно говоря, это каждый год делаю. И на всякий случай я еще старого формата. Якого старого формату? Формату часів кріпацтва? І чому тоді все приховали під серветочками? Боїтеся, що підгледять? А ні, не бояться. От що відчуває людина, яка на застіллі наминає ікру та фрукти, а поряд сидять незрячі і давлячі печивом? Я в тій ситуації міг або встати і піти, але це було б трохи образливо, мабуть, для тих, з ким я там був і так далі. Я відчуваю просто дискомфорт перед тими людьми, які були поруч зі мною за цими столами. Знаєте, цей дискомфорт, коли ти їси ікру і запиваєш горілкою, поки незрячі поруч лише нюхають твою їжу. Ти відчуваєш вселенську несправедливість, але нічого з цим не можеш зробити. Одним судилися бути незрячими, а іншим народними депутатами. Таке життя, світ недосконалий. Ну що поробиш? Ти розумієш, що не можеш нічого вдіяти з цією прірвою між собою і ними. Хотілося б, щоб ця прірва була трошки ширшою, але змушений сидіти поруч і відчувати цей дискомфорт. Як же йому боляче, Господи! Представників ТОСу кажуть, те, що ми не бачимо, це не означає, що ми не чуємо запахи, що в них там ковбаса, котлети, ікра червона і балики. От нащо ви про це розказали? Наступного разу посадять їх на вулиці, щоб не нюхали, або у ліс відвезуть, що вже напевне. Хоча ні, в ліс то ж транспорт треба наймати дорого. Хай пішки йдуть. Однак, як доповіла директор будинку культури, конфлікт вже вичерпано. Люди ели эти бутерброды и пили ту водку, которая осталась. Это 100%, я за это отвечаю. Усе, що не доїли віпи, роздали своїм. От бачите, дали доїсти за високопоставленими гостями. Яка благодійність! Щоб не було чергового скандалу, шановні віп-гості, наступного разу приходьте з ситими і п'яними, щоб незрячим залишилось більше недоїдків. Луснув міхур дитячого терпіння. Шестикласниця записала відеозвернення до мера Маріуполя, у якому попросила відремонтувати туалети у школі. Я не прошу вам что-то сверхъестественного. Сделать там туалеты нормальные, там красивые, супер-пупер. Возможно, у вас нет на это денег, но сделайте нам нормальные кабинки с дверями. Я от вас это требую. Не надо стесняться. Не надо стісняться визнавати, що в Дорна є прикольні треки, якими не гріх підзвучити жахливий туалет. У шкільній вбиральні, в якій немає не те що кабінок, а навіть перегородок. Шановна адміністрація школи, ну що це за маразм? Прибрали перегородки в дитячому туалеті. А далі що? Приберете у дітей носові перегородки? Дети, сидят просто рядом друг с другом в туалете. Я считаю, что это неправильно. Виховувати відчуття дружнього ліктя у школярів – це, звичайно, добре, але ж не такими методами. Чому шкільні вбиральні у такому стані? Запитуємо у директора. Ірина Смірнова каже, перегородки були, утім від давності вони почали буквально розсипатися. Тож їх зняли ще кілька років тому. На нові грошей з управління і досі не виділили. Косметичний ремонт робили коштом батьків. Що я роблю? Косметичний ремонт уявної перегородки. Ой, пропустив. Немає не те що кабінок, а навіть перегородок. І взагалі, який в біса косметичний ремонт? Погляньте на це! Грошей не вистачило навіть на нормальну букву «Ж». Які там перегородки? Ця буква більше схожа на сніжинку бідності. А ось ці туалети більше схожі на вхід до карстової печери чи сліди Єтті. А це туалетний стілець. Новий спосіб покарання у Маріуполі. Як електричний стілець, тільки замість струму – струмінь. Я очень много писала тогда еще на начальника управления образования по поводу необходимости ремонта. Но
С финансами проблема. Кілька років у туалеті немає простих перегородок. Та їх можна було б зробити навіть з листів, які ви написали до управління освіти. Освітяни переконують, вбиральні у 67-й школі відремонтують вже наступного року. Обіцяють і кабінки з дверима, і навіть засув зсередини. Ого! Туалет з кабінками, дверима і навіть засувом зсередини. А може рано ще маріупольських дітей привчати до такої розкоші? Закрийся собі і сидітиме там, а потім виросте егоїстичним індивідуалістом. Вже підготовлена проєктно-кошторисна документація. Зараз ця документація знаходиться на експертизі. Що ви робите? Це проєктно-кошторисна документація. Я знаю, я на неї збираюся ставити свою початку. Є ж документи на підпис? А тим часом у нашому суді з паралельної реальності вже судять головного винуватця усіх шкільних проблем. Слухається справа школа номер 14 проти мами. Проти мами. Ви директор цієї школи. В чому суть ваших обвинувачень? Бачите, її сину ще в нашій школі 6 років вчитися, а вона вже перестала здавати кошти на потреби школи. На потреби школи? А відколи це джакузі стало потребою школи? Ні, ну ви це бачили? А на дошці писати, а ганчірку десь мити. Вода повинна бути теплою, щоб школярики наші ручки не застудили. Та невже? Чому тоді ця джакузі стоїть у вас вдома? Спочатку перевір сам, а потім дозволяй школярам. Пане суддя, на вашу думку, це нормально, що диктанти у цій школі платні? В якому сенсі? А у такому диктує. Світанок. Сонце витирає з неба останні зірки, а посеред поля вже росте. Щоб отримати продовження диктанту, надішліть смс з кодом 757 на короткий номер 8820. Одна смс – 220 гривень. Ой, ну що ця ваша смс-очка в порівнянні з ідеальними знаннями рідної мови? Як казав класик, як парость виноградної лози, плекайте рідну мову. До речі, про виноград. Навіщо ми скидувались на купівлю винограднику у Франції? Ого! І на поїздку вашого сина до Таїланду. Він вчитель географії, йому потрібно дітям розповідати про далекі країни. Та ви що, знущаєтесь? Ні, це ви знущаєтесь. Що там у вас? Ось. Є рішення Міністерства освіти. Побори в школах є незаконними. Гей! Ви мене взагалі слухаєте? Ні. Я слухаю Оксимірона, у вас панчі заслабкі. Яка ганьба! Все в рамках навчального процесу. Вам це будь-хто скаже. Навіть вчитель фізкультури. Я підтверджую, зловживань не було. А навіщо ми здавали гроші на Андрія Ярмоленка? Ну ви коли ж повинні виграти цей клятий чемпіонат по району? Так він все одно не грає за збірну нашої школи. Бо батьки занесли більше, щоб їх діти грали в основі. Не пались, баран! Ну що ж, аргументів обвинувачення достатньо. Ви засуджуєтесь до ремонту всієї школи. І хай газон стриже на нашому гольфполі. Довічно! В український кінопрокат вийшло продовження блокбастеру ГПУ проти НАБУ. Те, що починалося як містечковий шпигунський серіал, швидко стало міжнародним трилером. В Державному департаменті США там назвали конфлікт між ГПУ і НАБУ підривом незалежних антикорупційних інститутів. До абревіатурної вакханалії з НАБУ, СБУ, САП та ГПУ приєднали ще ФБР, єС, МВФ і Держдеп. Ще трішки, і у цій сварці буде задіяна вся абетка. У заяві, розповсюдженій Брюсселем, наголошує, дії ГПУ зі зриву спецоперації НАБУ підривають віру суспільства в ефективну боротьбу з корупцією. Стурбованість висловили також Світовий банк і Міжнародний валютний фонд. От уявіть собі цього могутнього міжнародного спрута, який оповив своїми гігантськими мацаками усю планету. І йому героїчно кинув виклик простий український генпрокурор, у якого немає навіть юридичної освіти. Артем Ситник, перебуваючи в Сполучених Штатах, розвернув дуже бурхливу діяльність по тому, щоб підняти усю громадськість і, зокрема, наших партнерів по спільній діяльності, зокрема Федеральне бюро розслідувань, для дискредитації Генерального прокурора та всіх правоохоронних органів України. Відчуваєте, скільки ревнощів у голосі Юрія Луценка?
Хтось посмів посягнути на його священне право дискредитувати посаду генпрокурора. Ну, я думаю, американські колеги і без моїх слів знають, що відбувається. Звичайно, вони все знають. Вони ж ФБР. Тим часом в Україні нам доводиться збирати цей пазл по шматочку. Ось спробуйте з цих слів зрозуміти, що відбувається. І замість того, щоб визнати помилки, кличе на допомогу старших товаришів, щоб вони розказали, що насправді це не брунатна речовина, а повидло. Не брунатна речовина, а повидло. Пан Луценко не дуже прояснив ситуацію. Що це за брунатна речовина? Шоколад, коньяк, що? От ми, наприклад, прямо і не соромлячись, називаємо вас повидлом. Не брунатна речовина, а повидло. А брунатна речовина – це те, що намагалися зробити голови двох найбільших владних фракцій – Народного фронту та БПП. Вони швидко зареєстрували законопроект, що дозволяв депутатам звільняти голову НАБУ без попереднього аудиту. Фактично, це означало відкриття шляху до звільнення незручного владі Артема Ситника. Однак під тиском західних партнерів було вирішено, що цей законопроект поки що не будуть розглядати. Отак брунатну речовину швиденько замазали зверху повидлом. Хоча, незважаючи на товстий шар повидла, гівном від цього всього таке смердить. Ви дивитеся програму Так звучить назва нашої програми на жестовому суржику. Але ми не толеруємо нелітературну мову, тому попросили нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка з'ясувати, як правильно жестовою мовою називати нашу програму. Сьогодні я хочу познайомити вас з унікальною людиною, яка може затьмарити будь-якого спікера на будь-якому заході. Адже його жести, міміка та експресія забирають на себе всю увагу аудиторії. І це відбувається просто зараз. Отже, знайомтесь, Ігор Бондаренко. Ну, дуже крутий перекладач жестової мови. Ігор, на тебе знову цікавіше дивитися, ніж мене слухати. Життя бентежне і несправедливе. Як і коли ти вирішив вивчити мову і стати перекладачем? В 97-му році став перекладачем. Але почав вивчати чисто з цікавості, мені захотілося знати, що це за мова. Щоб ланишав по полі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. А з чого складається мова жестів? Це окремі літери чи слова і поняття? Структурною одиницею жестової мови є жест. В самому в жесті такі компоненти є, як конфігурація жесту, тобто форма руки, локалізація – це місце, де знаходиться жест. Там, на рівні голови, нижче, на рівні грудей, на відстань від тіла тощо. Як тобі сказати, без тебе не можу спати. Наступне – це напрям руху жесту. Вгору, вниз, прямо, праворуч, ліворуч. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Четверта – це характер руху, тобто з якою експресією, з якою силою ти показуєш цей жест. Дуже багато інформації можна передати лише за допомогою обличчя. Сам жест без обличчя, без міміки обличчя, без артикуляції певної, без експресії може нічого не означати. Ну, наприклад, слово «гарний», да? Або «поганий». А відразливий? Це? І з язиком так? Так, ти бачиш, у мене одразу на обличчі все змінюється. Якщо гарний, то у мене піднімаються брови, у мене обличчя веселе, так? А якщо поганий... І цілуй мене, так вільно і так жадібно. Ми зараз покажемо кілька кадрів. Ти можеш описати їх по відео, описати жестовою мовою? Я спробую, якщо це не підстава. А тепер. I love you. I love you. Good girl. I love you. А це ти зараз з англійською мовою, жестовою мовою? В принципі, в більшості країн світу є своя національна жестова мова. А чим відрізняються вони? Вони відрізняються майже всім. Як українська відрізняється від російської, як англійська відрізняється від французької.
Ти показав, спершу йде дощ на морі, да? Чи Так, як? дощ спочатку. Ну, те, що я почув дощ, я чую тепер хвилі, я розумію, що там є вітер якийсь. Ага. А ти подивись уважніше, там ще щось є. Дивимося наступне відео. Це називається фейспалм, да, це підстава реально. Тому що це таке, ну, я не знаю, тут жоден не встигне перекласти. Найцікавіше. Цей жест, ну, це смішний, сміється так, ось це регоче просто. Ага. Це просто, ну, сміх, звичайний сміх. А це ось такий ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да-да-да. Скільки вона може сміятися? Можеш розповісти анекдот з жестовою мовою і пояснити його? Я побачив цей анекдот за кордоном. Його розповідали, глухі були різномовні, з різних країн, але всі зрозуміли, всі реготали. Ну, знаєш, фільм про Кінг-Конга, так, де в нього на лапі, у нього дівчина, білявка, просить, будь ласка, там, не треба, ми ж всі люди, там всі божі створіння, ми маємо дружити. Ну і Кінг-Конг, ну так, дійсно, ми ж друзі, ми маємо дружити. Зрозуміло, да? Типу так, дружба, мір, дружба має, ну і все. А як показати назву нашої програми? Грати, песик, дужка, гривня, знак питання, $0. Чудово. Що спільного між Україною та Естонією? І там нещодавно відбулися революції. Тільки в Естонії це була інформаційна революція. Однак не все так однозначно. ID-картка та підпис – це дві революційні речі, які очистили Естонію від корупції. Більше немає сенсу і можливості давати хабаря. Особисті контакти з чиновниками зведені на нівець. Що за дискримінація? Чого це прості естонці позбавлені особистих контактів з чиновниками? А якщо ти хочеш торкнутися до чиновничкої гладенької лисини, потриматися за його вологу долоню, зануритися обличчям у теплі хвилі його підборідді. Електронна революція зробила чиновників вимирущим класом. Як сумно. Отак хтось щось збудує і нікому навіть стрічку перерізати. Всесвітній фонд дикої природи навіть змінив свій логотип, прибравши з нього панду, що повільно вимирає, і поставивши естонського чиновника, що майже вимер. Тим часом гуманна Україна витрачає чималі гроші на підтримання популяції чиновників. Громадські ж активісти приблизно порахували, усі чинуші за 2017 рік коштували українцям 60 мільярдів гривень. Це не гроші на вітер, а плата за надійність. Раптом в тій естонській електронній системі збій. Це ж буде повний Армагеддон. А у нас все чітко. Якщо наш чиновник дав збій, чи поїхав на курорт, чи обід, чи переоблік, чи санітарна година, чи нарада, то в нього завжди є заступник. А в заступника є інший заступник. А ще виконком, комісія, робоча група і, нарешті, фірма, в якій все можна вирішити швидко і недорого. У міській ратуші міста Тарту знаходиться лабораторія Smart City, тобто розумне місто. Окрім роботи над низкою електронних карт, на яких вказано рух таксі, громадського транспорту. У нас в країні теж такі міста є. Ось ви чули про смарт-місто Прип'ять. Воно взагалі живе повністю автономно, без втручання людини. Буяє, процвітає, квітне. Чіп замість паспорта і один сайт, де понад 4 тисячі електронних сервісів. Не виходячи з дому, пані Ред звітує податкові, записується до лікаря, отримує рецепт, оплачує комуналку. Здесь есть счет за услуги в август месяц. Красивого вам осени. Так і пишуть «красивої осені»? Да. У нас побажання на платіжках не пишуть, бо воно буде дуже іронічно виглядати. З вас 3000 гривень за опалення. Чарівної вам зими. Самі естонці називають свою країну маленькою. Так, маленька, але успішна. А українці називають свою країну ненька, бо тільки мати не дозволяє нам довго сидіти перед комп'ютером.
І до новин багатого та розкішного життя. За даними Міжнародної торгівельної федерації хутра, щорічно в світі продає ще хутряних виробів на 40 мільярдів доларів. Свої 5 копійок вносять у цю суму і українки, а подекуди і українці. І сьогодні наш спеціальний кореспондент Шубослава Кравченко вийшла на полювання. Люди дуже дивні створіння. Спочатку вони голять та епілюють власне тіло, а потім надягають волосся тварин. Де логіка? В чому сенс? Спробуємо дізнатись. Чи немає у вас відчуття, що ви не в своїй шкурі останнім часом? Ой, ви знаєте, в мене двоякі стандарти, мені про це стидно, але... Але що? Але все ж таки шуба мені сподобалась. Ви не відчуваєте себе, наче ви в чужій шкурі? Наш іскусственний. А ви знали, що 20% людей, які купили в Україні шубу, почали недоїдати після цього? Більший показник лише у власників нових айфонів – 35%. Бачите, як багато жінок у шубах купили, витратили всі гроші, а тепер змушені ходити пішки. Гарна шуба. Тепер, мабуть, доводиться економити, ні? Дуже сильно. Сильно? І машини немає, все на шубу пішло. Все на шубу пішло. Скажіть, якби довелося платити податок на хутро, ви б платили чи носили б вночі, щоб ніхто не бачив? Я б не носила і не купувала. Це подарунок, тому я і ношу. А тепер цікавий факт про норок. Існує безліч способів для того, щоб забрати їхню шкірку та зробити з неї шубку. Норку можна вбити електричним струмом, отруїти, задушити або пустити газ. Слідчий експеримент, ми шукаємо рештки цієї тваринки. Кому на шубу пішли рештки цієї тваринки? Дуже схоже. Я маю порівняти її з вашою. Ні, це не ви. Будь ласка. Вона дуже схожа на те хутро, яке у вас на голові. Ми шукаємо рештки цієї тваринки. Ні, це не так, вибачайте. Дуже схоже. І що? Знайшли, значить? У сучасному світі жінки у шубах змушені терпіти утиски, насмішки та цькування. Та дивлячись на цькування екоактивістів, ви все одно носите шубу. Та ви, коли виходите на вулицю, ви готуєтесь морально? Ви вийшли на вулицю, а тут такі екозахисники, такі, подиви, в неї єнот на голові. Ну, це не єнот. Начнемо з цього. Хто це? Лисичка. А вас ось не лякає? От люди взагалі дуже погано ставляться до людей, які ходять в натуральному хутрі. От ви, коли виходите з дому, ви борете цей от бар'єр, щоб вийти в шубі? Ну, на меня все смотрят постоянно, то есть, как бы, да, есть такой, чувствуется такое. Коли ти бачиш на вулиці дівчину у шубі з натурального хутра, так і хочеться запитати: хто? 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 Де? Хто? Хто замість вас стереже багаття в печері? Хто? Хто замість тебе зараз береже домашнє вогнище, поки твій чоловік завалює мамонта? Адже на вулиці 21 століття. І можна було б обійтись без таких жертв. Мене просто в дитинстві була норочка, але вона померла і дуже схожа. Можна я потримаюся просто? Так. Дякую. Так схоже. Можна я потримаюсь просто в пам'ять про свою Ориську? Да, добре. Така красива. У мене просто в дитинстві була Ориська, норка, і вона була дуже схожа. Можна я ще трошки? О, можна я пам'яну і потримаюсь просто? Ну, от хвилиночку. Дякую. Просто потримаюсь, згадаю. Боже, яка шикарна шубка. Це з єнотика? Ні. Боже, у вас шикарна шуба. Це з нової колекції з кормових котиків, ні? Ні. У нас вже почали шити з хом'ячків. Можна подивитися? А це жінка у шубі з лисиці. Ще трошки, і вона може кинутися і ловити зайців і мишей. Боже мій, це з хом'ячків вже почали шити шубки, так? Можна роздивитися? Ні, це не хомячок. Дім, не хомячок. Коли бачиш на вулиці дівчину у штучній шубі, хочеться сказати: класно! Яка у вас гарна шуба! Це не натуральне, ні? Ні. Скільки у вас шуб? У меня нет шубы. А це що? Искусственно. Це не натуральне хутро! Натуральне? А з кого це? Яичко. Це геєчка. А виглядає як ненатуральне. Ні, от можете. Клас, тепленька. У чорному інтернеті, на чорному сайті ВКонтакті, у чорній групі з'явилася ще червона сова.
Червона сова замінила синього кита. В Україні з'явилась нова суїцидальна гра, повідомляє уповноважений з прав дитини Микола Кулеба. Стривайте, а суїцид у цій грі – це коли виграв чи коли програв? Її умови – не спати 12 днів, постійно бути онлайн, одразу відповідати на повідомлення кураторів та дивитись відео, яке впливає на свідомість. 12 днів не спати? Хто такі умови вигадує? Звичайна людина без сну може максимум протриматися 4 доби, а 10 днів не спати може лише Порошенко, бо він дбає про українців і йому спати ніколи. Відчуженість, втома, постійне бажання спати, порізи на руках – основні ознаки участі в групах смерті, повідомляє уповноважений з прав дитини Микола Кулеба. Це не проблеми з батьками, не дефіцит уваги, не конфлікт з друзями або нещасливе кохання. Це червона сова. Червона сова замінила синього кита. От ви зараз слухаєте і думаєте: Майкле, як ти можеш так несерйозно ставитися до таких тем? Тут же ж діти, групи смерті. Як тобі не соромно, Майкле? Легко, панове. Ми зі свого боку також вирішили провести розслідування, щоб трохи заспокоїти свою совість, пана Кулебу та поліцію. У соцмережах українських груп червоної сови ми не знайшли. Кураторів також не видно. З совою знайшли лише одну людину. Чим заплатив за владу Анатолій Матіос? Дьяволь. Що жена сказала? Я знала, що ти дурний, але не настільки. Та, він куратор з інших тем. Але є безліч відео російських молодіжних ютуберів, які розганяють тему про сову і одночасно пропонують дітям захист від цих жахливих кураторів. Знаете, это все может быть детский сад, все может быть фейк. Просто какие-нибудь школьники взяли, переделали себя в кураторов ВКонтакте и написывают всем. Я, если честно, не знаю. Но, ребят, как видеоблогер, я должна сообщить это своим зрителям. Отже, що маємо в результаті? В Україну з Росії начебто прийшла нова суїцидальна гра. Причому ані повідомлень про реальних жертв, ані даних офіційних розслідувань немає. Але пан Кулеба та поліція вже б'ють на сполох. Здається, ми маємо новий випадок чупакабри в новинах. Купа репостів, тривожні новини, а рецепт простий, і він один. Дітям потрібна ваша увага, ваша підтримка та дружба. І ніякі сови тоді їм не загрожуватимуть. І нарешті музичний лайв. Сьогодні у нас електронний проект Маргарити Кулічової «Грізлі Фей». Привіт, Маргарито. Привіт, Майкле. Ти така здивована? Ти не знала, що я тут ведучий? Я не сподівалася, що ти зараз прийдеш. Ти спеціально для моєї програми одягла вишиванку? Так, адже я хотіла пасувати до тебе. Ти пасуєш до мене? Чудово, бачиш. Якщо б не сірий колір. Чому спідниця без вишивки? Спідниця з китичками. Зараховано. Дякую. Я знаю, що на один з твоїх концертів робити його, знімати, грати, ти поїхала на полонину. Ну, я переважно граю концерти десь в дивних місцях. Дуже часто таке трапляється. Не переважно, але дуже часто. Так в тебе дуже багато несподіваних звуків, як для пісні. Наприклад, в тебе є звук хвиль. Так. Де ти його взяла? Де ти його записала? Ну, я записала хвилі. Просто, Де? власне, над цим конкретним треком я працювала в кількох студіях. Одна студія знаходилась на острові на півночі від Києва, і там, в принципі, немає такої мережі, електрики, і там є сонячні батареї. І дуже багато вільного часу. Можна брати диктофон і ходити. А закінчувала його писати на півдні України. І там теж не було такої електрики, там були вітряки. Так хвилі звідки? Ну, це ж вони там були. Вода, острів, розумієш? Тобто тут острів. з-під Києва хвилі? Так, один. А які в тебе там ще є інші хвилі незвичні звуки ти використовуєш в себе в пісні? Ну, я використовую свої звуки. Я там body percussion, знаєш, так. Таке. Як це називається? Body percussion. Можна я тобі подарую пару звуків? Давай. Тримай. Тримаю. О, дякую. І ще один звук, я дуже мріяв. Щоб... Я напишу трек. Як його назвати? Body percussion. Body percussion, щур. І ще один звук. Дякую. Кліпання. Що ти будеш сьогодні грати? Я сьогодні буду грати пісню «Хвилям». Хвилям? Хвилям. Окей, лишаю тобі місце, я пішов. Дякую. Грізлі Фей, Маргарита співає пісню «Хвилям». Грати песик, дужка гривня. Знак питання $0. Вау! Я не бачу, де ти, і куди мені пливти, поза всякі планети, ти для мене сьогодні провідний. Я не знаю, хто
ми протанцюєм крізь усі мої світи. Я хочу